Футбольний клуб «Шахтар» заслуговує на те, щоб займати вищі позиції, тому після невдалої гри, яку ми провели минулої неділі, у нас був розбір гри, де ми прораховували всі ті моменти, які ми визначалися з тими помилками, які у нас були. І домовились, що будемо сумлінніше працювати і готуємося до слідуючої гри. Це розминка, потім ми перейшли на квадрати. І потім ми закінчили, награли на 4 ворота, щоб швидко приймати рішення. Дуже маленька площадка, щоб швидше грати, 1-2-3 касання. На таких командах ми маємо рости, ми маємо грати свій футбол, нав'язувати свої комбінації і старатися забивати побільше голів. Ми, звичайно, чекаємо перемоги і хорошої гри.